в нашій країні. Шановні друзі, волонтерський рух – це є надзвичайно відповідальна, значить, місія кожного, хто береться за цю справу. Це треба відчувати душею, це треба горіти бажанням, відчути себе потрібним і віддати частину свого тепла, частину тепла свого серця віддати тим, до кого ти приходиш, до кого ти передаєш цю допомогу. Оскоріпа. Ми два рази поїхали, це були перші поїздки. І я хочу сказати, я завжди, коли виступаю вже десь публічно перед учнями, маючи можливість перед колективами, я завжди кажу, що волонтерські роботи немає головної дієвої особи. Кожна людина, яка приклала частку свою матеріальну, духовну, вона є таким самим учасником, як той, що від'їжджає на стін нашої країни. І я більше впевнений, а я повірте мені далеко вже не юна, що людина сама, нічого, я вважаю, що всі ваші починання, а я знаю ваш, там ще я в конце був, там, от ми говорили з нашим хлопцем, там ще ваш дух, певно буде довго і довго ще триматися. Там чисто, там порядок, там церква, пане, християні, є своя церква, і кожен день служби починається з молитви в церкві.